Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден 31 травня заявив, що угрупування Хамас деградувало до такого рівня, що не зможе здійснити напад, який був 7 жовтня 2023 року в бік Ізраїлю. Далі він зазначив, що цій війні час закінчитись. Байден виклав триетапну пропозицію Ізраїлю, яка поєднує звільнення заручників із повним припиненням вогню. План, який, за його словами, представляє найкращу надію на встановлення миру в секторі Гази. Це справді вирішальний момент, зазначив Байден. План передбачає три етапи, кожен з яких триватиме 42 дні. Перший етап, який триватиме 6 тижнів, передбачає виведення ізраїльських сил з усіх населених районів сектору Гази та звільнення ряду заручників, включаючи жінок, людей похилого віку та поранених в обмін на звільнення сотень палестинських в'язнів. Другий етап дозволить звільнити всіх живих заручників, включаючи чоловіків-солдатів. Також цей другий етап передбачає припинення бойових дій на постійній основі. Третій етап – це масштабний план реконструкції сектору Гази, і будь-які останки вбитих заручників будуть передані їхнім сім'ям. Тобто ось такий план, така пропозиція ізраїльської сторони була представлена президентом Байденом. Після того, як президент США виклав цю пропозицію, прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяго наполіг, що країна не припинить війну, доки Хамас не зазнає поразки. Уряд Ізраїлю єдиний у бажанні якомога швидше повернути наших заручників і працює над досягненням цієї мети. Тому прем'єр уповноважив переговорну групу представити схему досягнення цієї мети, одночасно наполягаючи на тому, що війна не припиниться, доки не будуть досягнуті всі її цілі, включаючи повернення всіх наших заручників і ліквідацію військових і урядових сил Хамасу. Ось така заява прозвучала від офісу прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяго. І тут знову ж таки питання виходить з того, як угрупування Хамас погодиться так на таку пропозицію, враховуючи цю заяву. Пропозицію Ізраїлю було надано Хамас ще 30 травня 2024 року. Угрупування заявило, що повідомило посередникам про готовність досягнення всеосяжної угоди, яка включатиме обмін заручників і полонених, якщо Ізраїль припинить війну в секторі Гази. Також у своїй промові з Білого Дому Байден визнав розбіжності всередині Ізраїлю, які можуть перешкодити досягненню угоди щодо заручників. Я знаю, що в Ізраїлі є ті, хто не погодиться з цим планом і закликатиме до нескінченного продовження війни. Деякі навіть входять до урядової коаліції. Кінець цитати Байдена. Ось така інформація була опублікована CNN, так, і ми можемо зробити висновок, що є пропозиція, так, як зазначає CNN від Ізраїлю, так, від ізраїльської сторони, щодо вирішення там ситуації в секторі Газу в контексті воєнних дій. І ця пропозиція має фактично три етапи, так, які включає виведення сил Ізраїлю з міст сектору Гази, обмін заручників, ну і в подальшому припинення бойових дій на постійній основі і план реконструкції сектору Гази. Але тут, знову ж таки, питання, як ця
пропозиція буде ухвалюватись, так, враховуючи, що Ізраїль абсолютно не відмовляється, так, від своїх цілей щодо знищення угрупування Хамас. І тут є логіка, так, тому що це угрупування, воно може використати припинення бойових дій, так, для того, щоб переозброїтись, переоснаститись і у подальшому здійснити нову атаку в бік Ізраїлю. Тому ми будемо, власне, спостерігати за тим, так, як ця пропозиція буде узгоджуватись через посередників, так, між Хамасом та Ізраїлем, так, і чи буде вона реалізована через якісь угоди. За цим уважно поспостерігаємо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!